Виявляється, Джулія Робертс – велика прихильниця секонд-хенду. 2001 року навіть на церемонію Оскара Джулія одягла сукню, яку придбала у вінтажному магазині вживаних речей. Ну, щоправда, сукня була від Валентино. І з часом потрапила до переліку найкрасивіших образів за всю історію Оскара. А все тому, що треба знати, де шукати. Хто ще з відомих людей обирає свій гардероб в секонд-хенді? Розкажемо далі. Зірковий гардероб – тема нескінченна, як галактика. Чого там тільки не знайдеш? Мережева от кутюр, штучні сукні й дизайнерський креатив. Однак не гребують наші селебриті і вживаним манаттям. Хто обожнює полювати на секонд-хендах? У мене, к сожалению, нет ні одної вещи от кутюр. Чому всесвітньо відома модель скуповується в комісійках? А кого туди й силою не затягнеш? Я не хожу по секондах, фу. Чиї гардероби поповнюються на секондах? І в яких кліпах можна роздивитися, що вони там уполювали? Дивіться далі в ЖВЛ. Я на секонді 2 роки купувала майки, щоб на 3-й рік купити усім найкам найки. Золоте правило шоу-бізу – помри, але образ не повтори. Артисти йдуть на що завгодно, аби мати стильний та оригінальний вигляд. Невичерпна криниця для цього – магазини секонд-хенду. Хтось обходить їх стороною, хтось розпочинав із них свій модний шлях, а є такі, що лишень там і затарюються. Співачка Джері Хейл – патологічна шопоголічка і любителька незвичного одягу. Вона то протринькає кругленьку суму на кросівки-стрибунці чи шубу-ковдру, то потягне щось у родичів. Буває, принесе ковтинку від подружки, яку та надибала в секонді. А були часи, коли вона й сама ходила туди на модне полювання. О, я доволі сильно цим промишляла в школі ще. Навіть мама часто приносила щось з секонд-хендів, так як вони торгують з батьком на базарі, їм для тряпок це треба було, щоб там витирати сіль, там жир. І що з тих тряпок було краще, я собі забирала в гардероб. Я любила якісь такі кардигани незрозумілої форми, я любила почувати себе такою мудовою, типу я йду, воно все за мною розвівається. Однак і зараз Джері Хейл полюбляє підібрати в друзів їхні речі, а за справжнім секондом сумує. Я зараз не хожу, знаєте, не тому, що там, типу, я не хожу по секондах, фу, я не хожу по секондах, тому що це особливий талант має у людини і заточене око, щоб щось там знайти. Мені тупо не вистачає терпіння. Допомогти Джері відточити талант у пошуку дизайнерських скарбів на купі ношеного лахміття міг би її менеджер, поважний продюсер Михайло Ясинський. Його стильний гардероб так само веде своє коріння з магазинів уживаного одягу. І ще й згадує про це з такою ностальгією. Взагалі, десь у 90-ті якесь взуття навіть було один раз. А так, це були пальто. Пам'ятаю, якийсь піджак, джинси, ну щось таке, коли, ну слухайте, це були студентські роки, грошей взагалі не було, і це було насправді дуже круто, коли дуже оригінальні речі, яких ти їх не бачив. То був час, коли більшість людей на вулиці виглядала однаково, а тут бац, ти такий оригінальний, такий не на кого не схожий, це було круто. Так само в студентські роки любила зазирнути в комісійку і ведуча телеканалу «1+1» Соломія Вітвіцька. Ми там з подружками якраз любили зазирнути, коли я була студенткою в Німеччині. Мені здається, що я там придбала, якщо я не помиляюся, якусь таку цікаву джинсову куртку. Знайшла. Доки студенткою навчалася в Німеччині, Соломія чудово запам'ятала німецький досвід круговороту одягу, бо там це несе певну соціальну місію. Там називається це соціальні магазини, мені здається, тому що в Німеччині взагалі, в принципі, двічі на рік забирають у людей одяг вживаний і взуття. Тобто, я думаю, що це та гуманітарка, якраз яка до нас приїжджає, так звана. Тобто, раз на рік під кожен будинок і кожну квартиру приносять такі пластикові, величезні, як відра, вони чимось так нагадують. От, і туди можна, наприклад, складати взуття або, наприклад, одяг. От, і зазвичай люди
якраз користуються цим шансом, тому що, в принципі, сміття викидати в Німеччині коштує дорого, тому люди віддають вживаний одяг на благодійність. Продовжує урок стильної географії Алла Костромічова, яка проживає переважно в Нью-Йорку. Неймовірно, але модель зі світовим ім'ям насправді майстриня спорту міжнародного рівня з покупок у комісійках. У мене, к сожалению, нет ні одної вещи от кутюр. Масс-маркет в меньшій степені много українських дизайнерів, а от как раз таки секонд-хенд, його дуже много, потому что в Америке дуже много класних комісійок, де продаються вещи именно вторых линий. И они очень доступны, то есть там $20-30 можно купить и Венга, можно купить Лиза Лима. Поэтому я очень поддерживаю и очень жду, когда у нас появятся классные, качественные, селективные комиссионки, чтобы уменьшить производство вещей на нашей планете. Самый экологичный мотив рухає Аллою в підтримці свідомого споживання. Тому вона не лише спустошує американські магазини секонд-хенду, а й наповнює їх. Мало того, что я покупаю вещи, я продаю вещи. Это вещи, которые мне даже нравятся, но я их не ношу. И поэтому я с удовольствием даю вторую жизнь. Я могу приехать с сумкой вещей, потом уехать с половиной сумкой вещей. Это такой своеобразный обмен. Складно повірити, але в секунди забігають навіть президентські родичі. Наприклад, донька Віктора Ющенка Віталіна згадала, що не цуралася таких покупок. Пінжак, який в цьому сезоні модний. Які ці з плечима, в клітинку. 50 гривень коштував. Такий відомий бренд. Мабуть, що він невідомий бренд, раз 50 гривень коштував. Але й тих знаменитостей, хто не збирається стояти в чергах у пошуках вінтажних лаків, безліч. Серед них – ведуча Маша Єфросиніна. На секонд-хенд її мотузкою не затягнеш. От тільки трапляються ситуації, коли від уживаних речей не сховаєшся. Я лично на секонді нічого не покупаю, але у мене є команда стилістів і є специфічні зйомки. Какие-нибудь с переодеваниями, скетчи, юмористические для Ютуба. И я вполне предполагаю, что среди всего вороха вещей, которые мне притаскивают, там секонд появляется. Зате гурт The Hard Kiss у таких ситуаціях вишукував справжні секонд-хендівські скарби. Найцікавіші образи для їхніх кліпів знайшлися серед вторсировини. Про це нам розповіла Юлія Саніна. Ми, коли починали гурт Hard Kiss, ми дуже часто купляли речі секонд-хенді саме для відеокліпів, для фотозйомок, тому що на секонд-хенді можна інколи знайти такий раритет або щось таке, що можна перетворити на дуже унікальні речі. Мені здається, якщо я не помиляюся, то куртка з кліпу по кораблі була придбана на секонд-хенді. Вона дуже крута і унікальна. Тож цінність у речі, а не в тому, була вона у вжитку чи ні. Нехай вас прикрашає все, що б ви не обрали.